Усик щодо кольору. Ну що, з Богом, нова сторінка кар'єри Олександра Усика з Америки. Так. Ну що? Ну, проти Кріса Аріоли там ще й дискваліфікація. Раунді і технічним нокаутом у 9-му Тоні Томпсону. Необхідний. Ще очікувати від Спонга. Просто подивитись на нього, на ту відомого і легендарного колишнього чемпіона світу. Наскільки розумію, мабуть, дядько, так, Візерспуна був чемпіон, зріст якого 2.06, наскільки я пам'ятаю. Ну і лакі панч і разовий одноударний включати не можна. Все може бути. Але ж для вагової категорії Олександр Усик не робив. Попередньо мав бути у рамках 91. Чув, Юрій Ткаченко попросив роботу в живіт, так, для того, щоб опускав трошки шебель. Раундів були і проти Тоні Беллю. Так, набирає оберти українець, будь, на свою дистанцію все частіше. І про захист, бачите, як тікає в два кроки від просто навіть джебу. Ну і зверніть увагу на футворк, на маневреність, як працює Сашко, і там треба слідкувати. Так, закриває. У блок і Олександр лівою рукою підборіддя. Так, лівий. Україна, Україна лунає. М'яко приймає ЧЕЗ, амортизує атаки. Знову удар зліва і завершується цей раунд. Ткаченко протягнув і одразу насипав Олександр Усик. От нам візуалізує Юрій Ткаченко. Так, у такому вузьку. Олександра. А от і Олександр Усик затискає так суперника в першу кулемету. І вже більш потужно насипає. Було питання лише одне. Ну, скільки протриває цей бій? Красно, ще й багатьох може навчити. Важкому удару знову Олександр Усик іде вперед. Дістає суперника. Ну, насправді вже можна казати. Бачили, да? Правий такий короткий. Випущили. Рібненьким Олександр для хевівейту. І ЧЕЗ, до речі, раніше також виступав. Тому що два на зустріч робить Олександр Усик. Двійка прекрасна від українця. Так, і знову спроба затиснути суперника через календар. Так що майже. Тим паче, що ми бачимо, який дійсно непоганий опонент. Чудово, що бій. Вірогідність якраз такого завершення все більша і більша від раунду. У рукавичках ЧЕЗа. А от і печінку, відповідь на всі запитання, чи потрібно Усик. Чудово, важкі удари вже закидує Сашко. Відсувається Візерспун. Проблем витримує американець. Так, ну, затримки паливного партнера. Шебель. З ЧЕЗу конкурувати. Ми бачимо вже односторонній поєдинок. Так, в кутку його суперник і починає відверто вкладатися. Ну, ще йде вперед ще Олександр Усик в кутку. Вершення. Так, тримається Візерспун. Американця, я думаю, зараз хотів взагалі, чи так, слід чи продовжувати. Адже, ну, вже мова йде про... Цікавить, це окей чи не окей. Ні, все. Логічно, навіщо продовжувати? Сказати так поєдинку. Так.